5,5 тисяч кілометрів на каяку самотужки подолав 60-річний канадець. Рівно за півроку Марк Фурман перетнув Європу річковими шляхами, плив з Осло до Афін. Все заради доброї справи. Дорогою Марк зупинявся та роздавав гроші людям, які робили добрі вчинки для своєї громади. Кошти йому надали благодійники. Мені було так самотньо. Дуже часто я пропливав через великі міста і думав, чи бачить мене хтось, чи комусь не байдуже. Це ж так само, як і в суспільстві. Є багато тихих людей, які роблять гарні речі для інших, але ніхто цього не бачить і не визнає.